Кращі серед кращих. Команди Вищої ліги України з баскетболу зіграли чергові матчі першого етапу. У рамках звітного 13-го туру в Івано-Франківську зійшлися місцева «Говерла» та одеське «Динамо» у боротьбі за переможне місце у підгрупі 2. Першу зустріч із суперником господарі записали на власний рахунок. Втім, далося їм це непросто. Гості паркету у першій чверті стартували із відривом. Вирішальними стали останні секунди матчу, де івано-франківським баскетболістам вдалося наздогнати і навіть дещо випередити суперника. Однак наступна гра стала не такою успішною для «Говерли». Головний тренер баскетбольного клубу Павло Піскарьов переконаний, усе через те, що гравці не дотрималися тактичних кроків. Як ви бачите, зустрілися дві рівні, мабуть, команди, так? Все вдвох, і що вчора, що сьогодні вирішувалось на останніх секундах гри. Сьогодні незрозуміле рішення, які прийняли гравці нашої команди за останні 20 секунд до кінця гри. Команди 5 фолів, все пробивається, треба було йти в прохід, а не кидати трьохочкові. Ну, забив герой, не забив. Така ситуація. Програли щит дуже тяжко. Починали дві ігри, що сьогодні, що вчора, треба було відігрувати від 14 очок. З чим, в принципі, справлялися, але в кінці сьогодні нам, скажімо так, не пощастило. Натомість одеситам гра вдалася зі старту. Першу половину протистояння вони подолали із перевагою у 8 очок. І цього разу витримали першість до останніх хвилин матчу. Результат ігри показувався як в першій грі, так і в другій. Все це було на останніх секундах. Тобто, я думаю, що болельщики були довольні. Мабуть, були недовольні результатом останньої гри, а самою грою, я думаю, що були дуже довольні. З відривом в одне очко «Динамо Одеса» виборола лідерську позицію у другій групі за підсумками першого етапу. Натомість «Говерла» вступить у боротьбу на стадії плей-офф із другої сходинки. А у заключному турі регулярного чемпіонату Вищої ліги України івано-франківські баскетболісти зійдуться з одним із аутсайдерів – Львівською політехнікою на домашньому паркеті. Поєдинки відбудуться уже найближчими вихідними. Ірина Головенко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.